Ковідна ситуація у Рівному критична. У міській лікарні наразі перебуває майже 250 пацієнтів. Більшість з них у важкому стані. Вільних ковідних ліжок обмаль. Нагадаємо, вже два тижні Рівненщина перебуває на межі червоної зони карантину. Бо стрімко зростає кількість хворих на цю недугу. Дійшло до того, що медсестри втрачають свідомість через перевтому. Більше розкаже Яна Євтушок. Зміни по 24 години на добу, спекотні захисні костюми, які не можна знімати, а втрата пацієнтів дедалі більша. Ірина Кравчук працює медсестрою у Рівненській міській лікарні. З початку пандемії допомагає одужати хворим на ковід. Емоційне виснаження пані Ірина називає найбільшим викликом у своїй роботі. Складно зараз, дуже тяжкі хворі, лежать всі кисневозалежні. Виходить 12 годин на день, так як ми заходимо по 6 годин. 6 годин там працюємо в зоні, 6 відпочиваємо. Найважче, мабуть, контактувати з хворими, об'ясняти їм, вони починають панікувати, заспокоїти їх. Медсестри мають захист, костюми, окуляри та щитки. Відтак тут усі хворі на коронавірус перебувають на кисневій терапії. Тож весь час потрібно перевіряти сатурацію та міряти температуру, каже старша медична сестра. Додає, із збільшенням кількості хворих стає важче працювати. Подекуди працівниці втрачали свідомість через перевтому. Були такі ситуації, тому що це людський організм і всякі фактори впливають на це. По-перше, умови праці, костюм захисний, погодні умови так само. Скаржилися, але хто як не ми, хтось має працювати, ми на те вчилися і ми маємо рятувати людей. Відтак, центральна міська лікарня продовжує боротьбу з коронавірусом. В медзакладі лікують пацієнтів з усієї області, залучаючи всі необхідні ресурси. Станом на 1 квітня у міській лікарні зайнято 248 ліжкомість. Більшість хворих у важкому стані. За минулу добу поступило до нас 20 пацієнтів. В реанімації знаходиться 11 хворих. Всі підключені до апаратів штучної вентиляції, на високих потоках. Хворі на ковід зараз стали набагато важчі. Захворювання мутувало і зараз протікає набагато важче, ніж рік назад. Нагадаємо, 1 квітня у Рівненській області зафіксували рекордну кількість хворих на ковід за добу, а саме 665. Цей показник найвищий за весь період пандемії. Недуга вражає і молоде покоління. Нещодавно інфікувався малюк, якому 18 днів. Медики просять дотримуватись усіх протиепідемічних заходів, аби не наражати на небезпеку себе та інших. Яна Євтушок, Богдан Котнюк. Новини Рівного. П'ятеро хворих померли від ковід за минулу добу. Серед них люди у віці 28 та 36 років. Хвороба молодша, кажуть медики, і додають, єдина можливість вберегти себе – це вакцинація. Наразі в області триває її другий етап. Працює 48 стаціонарних пунктів щеплення від коронавірусної інфекції. Вони діють у центрах ПМСД. Загалом планують розгорнути ще 125 пунктів. Ми маємо вже понад 7200 пацієнтів, яким ми провели щеплення. Щеплення продовжуємо. У нас є в резерві 17100 доз вакцин, враховуючи це, що ми використали. Зараз ви знаєте, що дорожньою картою Міністерство охорони здоров'я продовжило термін ревакцинації, тобто не 4 тижні, а через 12 тижнів. Тобто у нас є достатньо вакцини, і ми бачимо, сьогодні вже отримуємо інформацію про отримання інших виробників вакцини, також і від AstraZeneca, також і від китайських виробників.